круті спуски, різкі повороти, ями, каміння та коріння дерев на шляху – все це невід'ємна складова даунхілу. Іншими словами, швидкісного спуску на гірському велосипеді. Подолати такий шлях якнайшвидше – головне завдання кожного спортсмена, який претендує на звання найкращого. Учасники змагань вже встигли гідно оцінити і закарпатські Карпати. Для кожного учасника цей вид спорту зі звичайного хобі вже давно переріс у щось значно більше. Цей спорт дає таке, знаєте, всередині вільне життя. Ти відволікаєшся від роботи, від якихось там офісних рутин. Ти відпочиваєш душею, тим паче з такою командою, як є зараз тут на Західній Україні. Це дуже такі, знаєте, затишні та комфортні умови. Такий то спорт, що ну не можна боятися, треба просто їхати і все. За це не варто переживати. Не обійтись учасникам під час спуску без захисного екіпірування. Навіть досвідчені спортсмени не застраховані від падінь. Захист починається навіть взуття, і то воно плюс-мінус має бути захисне. Тобто затовщеною спеціальною підошвою плоскою, затовщеною боками. Захист ніг, тобто кожен вдягає індивідуально, як йому потрібно. Тобто це може бути захист окремо коліна, може бути і коліно-коліно, тобто як в мене в даному варіанті. Можуть бути захисні штани додатково. Деякі люди катаються, вдягають окремо на локітники захисту. Це от body armor називається, тобто він захищає повністю хребет, і плечі, лікті, все. Ну, основний елемент, звичайно, full face, без якого нікуди не пускають. Та на невеликі травми учасники увагу не звертають. Кажуть, синці та забої – це таке собі випробування на міцність. Хто вчиться, той не падає. От зараз що. То тільки вчорашні, пальці, стандартно. Без травм не обійдеться нікуди. Кожен любитель поганяти із гори на байку обрав для себе цей вид спорту із різних причин. Серед екстремалів є навіть дівчата. Львів'янка Ірина каже, за лічені хвилини може заклеїти пробите колесо та ліквідувати якісь незначні поломки. А от перед змаганнями потрібно перевірити гальма, амортизаційну систему, щоб на схилі не було неприємних несподіванок. Познайомилась з хлопцем, він був велосипедист. І так все почалось. Почали разом кататись, мені дуже сподобалось. І ясно, що багато шрамів, синців, переломів, але драйв, відчуття польоту, воно ні з чим не зрівняється. Велопарк із різними рівнями складності у Пилипці запустили у 2011 році. І з того часу тут систематично проходять різноманітні змагання. Велогонка Gravity Race – одна із них. Це є міжнародна гонка по швидкісному спуску «Даунхіл». Достатньо популярний, крутий вид гірського велосипеду, ну, максимально топовий по складності, по трасам, ну, і по видовищності. Із всіх дисциплін, які є в світі з гірського байку. Тут у нас зараз представлені команди України і міжнародні, відповідно, всі, які заїхали. Англійці є, там латиші є. Кілька днів учасники змагань лоскотали нерви глядачів та випробовували себе на міцність, підкорюючи закарпатські траси. Та більшість сюди ще протягом року неодноразово повернеться, покататися вже не в рамках змагань, а у своє задоволення.